Доброго ранку, на часі новини. У студії працює Ірина Аріон. 250 тисяч гривень на боротьбу із борщівником виділили з міського бюджету Хмельницького. Це на 50 тисяч більше, ніж торік, каже головний спеціаліст відділу з благоустрою міста Василь Кабальський. За ці гроші рослину викошуватимуть. Це єдиний безпечний метод боротьби із борщівником. Задача зараз проводиться другий його покос по території міста. Ми стараємося косити, поки він не викинув свої китиці для насіння. Якщо він вже викидає китиці, тоді вже він не страшний, тоді вже можна його косити. Методи покосів, мені здається, самий гарний, самий екологічно нейтральний, нешкідливий і самий такий дієвий спосіб. Якщо сьогодні будуть викошувати постійно, регулярно, постійно будуть викошувати цей борщовик, він не буде отримувати енергію сонця, тобто його коріння не буде розвиватися. І таким шляхом я вірю, що його можна вивести. 9 та 10 червня у Хмельницькому 4 тролейбуси курсуватимуть за зміненим маршрутом. Це 11, 11А, 12 та 8А. Як повідомили у прес-службі Хмельницької міської ради, на проїжджій частині вулиці Проспекту Миру вкладатимуть асфальт. Через це тролейбусні лінії буде відключено від живлення контактної мережі. 11, 11А, 12 та 8А у ці дні їздитимуть через вулицю Зарічанську до першого автовокзалу. Також 9 та 10 червня збільшать кількість тролейбусів на 17-му маршруті. Шукати заміну поліетилену рекомендуватиме магазинам та ринкам управління торгівлі Хмельницької міської ради. Про це повідомила його керівник Руслана Сідлецька. Замість пакетів торговельним мережам пропонуватимуть загортати товари у папір, багаторазові сумки та біологічні полімерні пакети. Ми рекомендуватимемо торгівельним мережам пропонувати своїм покупцям альтернативу поліетиленових пакетів. Тобто це можуть бути паперові, це може бути з джуту, з льону, тобто це може бути з біополімерного матеріалу, ті, що розкладаються набагато швидше, або багаторазові сумки. Хочу наголосити на тому, що рішення, звісно, буде носити рекомендативний характер, але я сподіваюся, що воно буде спонукати і мешканців, і власників торгівельних мереж йти до змін. Чи готові торговельні мережі та покупці відмовитися від поліетиленових пакетів, з'ясовувала моя колега Тетяна Ворожцова. Про це вона розповість у випуску о 13:30. «Три життя Айседори Дункан». Моновиставу із такою назвою представить завтра глядачам актриса з Кишинева Яна Лазар. Постановка відбудеться у суботу о 15-й у Хмельницькому монотеатрі «Кут». Нагадаю, тут з 6 червня триває 20-й ювілейний фестиваль моновистав «Відлуння». Щодня до неділі у рамках фестивалю глядачам пропонуватимуть переглянути по дві вистави. Яна Лазар розповіла, драма «Три життя Айседори Дункан» – єдина моновистава у її творчому житті. Любая судьба интересна, но... Будь-чия доля цікава, але доля Айседори Дункан дійсно надзвичайна. Це людина, яка цілковито присвятила себе своїй справі, і їй довелося втратити усе. На жаль, доля саме так вчинила з нею. Вона втратила і сім'ю, і дітей, і в підсумку – власне життя. Грубо говоря, в фіналі – життя свою. І це поки що всі новини на цю мить. До зустрічі в ефірі.